Чергові представники благодійного фонду об'єднання світових культур завітали до дитячого медичного центру психологічної реабілітації «Джерело», в якому перебували діти з Донецької та Харківської областей, а також бородянки та Ірпіня. Приїзд співпав з першим роком діяльності наших друзів і партнерів. І з приводу цієї події український бренд молочних продуктів «Мімімілк» передав дітлахам гостинці. Особливим сюрпризом став сирково-фруктовий десерт, який був виготовлений спеціально для дітей, і вони відчули себе справжніми дегустаторами. А потім діти відвідали пізнавальне та захоплююче кріохімічне шоу з сухим льодом та рідким азотом від Boring Team та Bad Ed, де дізналися багато нової та цікавої інформації, взяли участь у різних експериментах, приготували з молочка мімімілк та поласували смачнючим морозивом. Дякуємо Мімімілк та Boring Team за допомогу в організації заходу, надію і віру дітей у світле майбутнє.